Обліплені поверхні хвостосховища, дороги, що не пилять, і інноваційні способи біологічної рекультивації. Представники Криворізького управління екології, Держекоінспекції, депутати та активісти побачили, як на підприємствах Метінвесту реалізують екологічні ініціативи для боротьби з пилом. Днями робоча група побувала на житломасиві Інгулець та Інгулецькому ГЗК. Дорогою до підприємства проїхали вулицями житлового масиву, де щороку працівники комбінату проводять акції з озеленення. Зупинилися біля молодих ялинок на вулиці Сонячна. Їх висадили цієї весни. Побачили зрошені автодороги, які щодня з квітня до жовтня поливає техніка ІНГЗК. Екологічна служба підприємства застосовує сучасні способи для боротьби з пилом і на виробничих ділянках. Наприклад, на хвостосховищі окремі карти засипають кварцитом крупної фракції. На інших застосовують безпечні реагенти, що утворюють на поверхні пластичний шар із глини. Один з найяскравіших та дієвих способів – боротьба з пилом за допомогою жита. В даному випадку ми бачимо примінені зелені технології, так називаємо, для закріплення сухих поверхностей хвостохранилища. Именно в 2020 году мы посадили с помощью специализированной организации рожь на площади 8 гектар. Это позволило нам создать защитный барьер при сильных порывах ветра для сдувания пыли. Зеленые технологии мы используем для восстановления экосистемы на нарушенных землях, для восстановления жизнедеятельности на технических объектах предприятия. А ще на Інгулецькому комбінаті вдосконалили метод біологічної рекультивації відвалів. Навесні їх засівають ріпаком або дикорослими травами. А щоб рослини закріпилися на схилах, їхні насіння змішують з рідким мулом. Наносять суміш з допомогою гідромонітора. Дуже відповідально Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат та керівництво відноситься до покладених на них зобов'язань. Багато з чим ще потрібно працювати. Територія велика, але радує те, що вони намагаються виконувати і намагаються виконувати не одним заходом, а міняти, експериментувати, ще якісь інновації виконувати. Це дуже цікаво і видно ефект від цього. З оглядового майданчика Інгулецький кар'єр видно, мов, на долоні. Гості бачили роботу борових установ, екскаваторів, великих самоскидів і сучасних поливних машин. Гідромоніторів, що містять близько 32 кубічних метрів води. Для поливу доріг підприємство застосовує 10 таких машин у кар'єрі. 4 на хвостосховищі та ще 2 на проммайданчику.